Вода на вагу золота. У селищі Ольшанське на Миколаївщині роками не вирішується проблема з водопостачанням. Люди кажуть, лише цього року аварійно їм відключали воду з півсотні разів. Марина Михайловська знає більше. Це мені дівчата привозять з родника воду, щоб була чиста вода. Усі відра, бутлі, пляшки – вдома і на роботі. Світлана Жовнірчик завжди тримає заповненими. І так, каже, роблять всі в Ольшанському. Проблеми з водою тут – звичне явище. То насос виходить з ладу, то труби замерзають. Регулярно трапляються аварії. А вночі воду не подають взагалі. Все дуже старе, тому дуже часто води немає. Буває навіть сутками. Порив тут устранили, заварили, а в другому місці одразу і потекло. У нас постійно світ вибиває. А якщо немає електричества, немає водоснабження. Це все взаємозв'язано. Ольшанське та ще два сусідніх села забезпечує водою комунальне підприємство. Його директор визнає, проблеми є. Старі мережі, вже 50 років, чугунні труби, водопровод не мінявся. Частково міняємо во дворах, де виходить, але в основному вся центральна система водопостачання не мінялась з самого початку поселка. За словами Сергія Осадчого, на заміну всіх мереж та водогону немає грошей. Нині до тарифу на воду не входять витрати на ремонт. Кардинально вплинути на ситуацію не може і селищна рада. Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію на заміну частини центрального водогону від насосної питної станції нашого другого підйому до селища Ольшанське. Це близько кілометру водогону. Щодо внутрішньоселищних мереж, це питання залишається відкритим. У бюджеті ОТГ навіть на реалізацію наявного проєкту грошей немає, не кажучи вже про масштабне оновлення. Тим часом люди побоюються залишитися взагалі без води. Адже як довго ще хоч сяк-так працюватиме водогін в Ольшанському без серйозної реконструкції – невідомо. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область.